Муз. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про Муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про Муз. Версія 2.1 на Київ FM. Друзі, всім привіт! Ви слухаєте Київ FM. Мене звати Іра Ганах. І сьогодні я вам представлю, на мою скромну думку, одного з найперспективніших українських фрешменів на українській музичній сцені. Сьогодні в мене в гостях Стас Корольов. Привіт тобі. Привіт, Ірино. Це дуже цікаве відчуття бути 31-річним артистом і бути фрешменом і перспективним. Але я розумію, що ти маєш на увазі. Дякую тобі величезне за цей кредит. Насправді дуже рада тебе бачити в гостях. І дуже цікаво насправді поспілкуватися. Я нашим слухачам трошки так окреслю зараз таку картину. Ти, як музикант, мав довгий період часу таку сольну кар'єру, про неї ми зараз поговоримо. Потім ти був одним з учасників гурту «Юко», який теж гримів на всю країну. І тепер ти представив свій дебютний альбом знову як сольного артиста. Так. Я чула цей альбом ще до офіційної прем'єри. І ми приходили туди з нашим музичним редактором, і я тобі зізнаюсь чесно, до кінця дня я мусила це все ще переживати. Це було такий, з твого боку, удар, звісно, по нас, тому що ти нам от дав оце все і сказав, ідіть, доживайте цей день далі з цим моїм альбомом. Але це було дуже класно, особливо з тієї точки зору, що музика, знову ж, може викликати такі емоції. От стільки відчуттів, і це дуже класно. Але давай для наших слухачів трошки окреслимо твій такий шлях, з чого все починалось. В який момент життя ти зрозумів, що ти хочеш пов'язати своє життя з музикою, і далі пішов цим шляхом. Ага, дуже цікаво. Тобто, мій дебютний альбом, але зараз будемо розповідати про роки сольної діяльності. Мені вже прилітали, типу, який він дебютний, ти що, він же ж там мільярд альбомів випустив. Але я відчуваю його як перший дебютний, тому що 4 роки в Юко, це... Вони повністю перезавантажили мою артистичну діяльність. І окей, відповідаючи прямо на питання, щоб вкластися в хронологію, скажу, що коли я зрозумів, що хочу бути музикантом, на фултаймі, ти знаєш, тільки тоді, коли закінчив університет. Тому що ти ж вчишся в школі, і тобі кажуть, думай про майбутнє, ти такий... Та нафіга, там же ж ось, все зрозуміло, рік і все, потім ти вчишся в університеті, думай про майбутнє, а ти не хочеш думати про майбутнє, тому що тебе не навчили думати про майбутнє, ти навіть не обрав університет. Мені батьки сказали, іди ось тей, окей. Ось, ну, а закінчився університет, і ти такий, ой, а як жити? Ну окей, в мене є там професія якась, але на той час я вже десь років 5 грав музику, я був в гурті, це була Авдіївка, я закінчив музичну школу, коли закінчив 11 клас, і після того півроку нічого не грав, не робив, і мені було дуже скучно, я дуже хотів грати музику, я зробив концерт в моїй Авдіївській музичній школі разом з дівчиною, що грала на флейті, за творчістю гурту «Сплін». Я був дуже великим фанатом гурту «Сплін». А ще ти був дуже великим фанатом гурту «Radiohead». Трошки пізніше. Коли я був фанатом гурту «Сплін», я тільки знав, що «Radiohead» — це дуже класна музика, і мені принесли і сказали, ну, мабуть, тобі має сподобатися, але це дуже складно, може не сподобатися. Я сприйняв це як виклик, і на той час я просто заслухував і закладав фундамент, щоб «Radiohead» потім стала моєю улюбленою групою. Ага, тобто ти спеціально їх слухав багато і розвивав цю таку любов до них. Це просто мене взяли на слабо, не беріть мене на слабо. А так прийшов до мене мій дядя, а він був для мене авторитетом, і він каже, ну, я, типу, не то, що не сильно, типу, ну, люблю слухати, ну, типу, не сильно шарю, не сильно розумію, але це точно класна музика, і тобі теж може не зайти. Я такий, ну, окей, ну, зараз, зараз я тобі докажу, що я зможу це зрозуміти. Ось, і у 2017 році фронтмен авдіївської легендарної вже на той момент групи «Казус Беллі» побачив цей концерт, який був записаний на касету, розповсюджувався в локальній мережі,
Він побачив, а він теж був фанатом гурту «Сплін». І він такий: «А не хочеш пограти музику разом?» Ну, типу, я такий: «Окей». Приходжу і перший раз в житті беру в руки електрогітару. І він каже: «Післязавтра концерт». І знаєш, це був такий концерт на даху ДК Авдіївського, де виступає куча груп, там по три пісні. І я такий, виходжу. А я до цього грав тільки на акустичній гітарі та на нейлоні. Я виходжу такий на саундчек, мій перший в житті саундчек, вмикаю гітару в Zoom 505, хто знає, той і розуміє. А це опен-ейр, і на все місто. Мі-мінор, як дав, такий думаю: офігенно! А це ж Авдіївка, там мало що в кого було, і шнури були не такі. Тобто поламані всі вони були. І ось перед виступом розпиваємо ми літруху міцного пива, виходимо, виступати, і в мене ламається шнур, і всі три пісні я граю, а мене не чути. Ось такий в мене був рок-дебют. Але після того ми швидко стали суперпопулярними в нашому маленькому містечку. А потім, через декілька років, я почав займатися сольною діяльністю, і вже у 2013 році я випустив з гуртом Відівава альбом «Нул». А до цього, в 10-му, ще з Казузбелі, ми з'їздили в український тур, і ти такий: «А, так можна так жити, можна виступати по країні і просто самостійно в якихось кафе організовувати концерти». Ось, в 13-му році ми вже з'їздили в нормальний тур повним складом. І, власне, так я і познайомилась з тобою. Серйозно? Як з артистом. Та, я тобі колись розповідала, але ще раз розкажу і нашим слухачам. Все окей, я розумію, що таких, як я, ти зустрічаєш на день дуже багато. Власне, в 13-му році я вже вчилась в університеті в Чернівцях, і якось друзі мене запросили в паб на пиво, де буде від... Чекай, це паблік. Паблік. Чернівська хвиля, 101, 100 і хто... Та, щось таке. Та. І мене запросили на українського Тома Йорка послухати музику, і я дуже добре пам'ятаю цей концерт. Це концерт про Radiohead був. Почула. Та. Ми у травні поїхали в тур, а потім майже одразу мої музиканти поїхали в Китай, тому що це був спосіб заробляти на життя. А я вже був в Китаї до цього, як музикант. Ого, навіть так. Ми у 12-му році з'їздили в Китай на 3 місяці як кавер-музиканти. Мені дуже сподобалося, коли ми випустили альбом і з'їздили в тур, я зрозумів, що якщо я поїду ще раз в Китай, то моя артистична кар'єра накриється. І тому я вирішив, що я туди повернусь тільки у якості артиста. І поки що не повернувся, але... І, мабуть, це не така класна ідея, враховуючи, що там зараз в Китаї. Так от, і тоді я подумав так: я ж не хочу працювати на роботі, я ж хочу зробити артистичну діяльність своєю діяльністю на фултаймі. Що я можу робити? Можу під акустику грати концерти по Radiohead. Дякую, Том Йорк, я на тобі виживав досить довго. І я просто почав бомбити усі заклади по всій Україні, де можна виступити, де платять фіксований гонорар. І так... Ти сам займався своєю промоцією. Так. Угу. В нас були в різні часи менеджери, але все одно майже завжди це було або під моїм контролем, або це я, власне, цим займався. Ось, і ці люди поїхали, я знайшов сесіонних музикантів, потім знайшов інших сесіонних музикантів, потім у 2014 році переїхав до Харкова з гуртом, потім переїхав до Києва з гуртом, потім гурт закінчився, я почав займатися сольно, з лайв-лупінгом, тому що просто грати на акустиці неприкольно, і я винайшов, для себе, звичайно, винайшов лайв-лупінг, і це було досить прикольно. І нашим слухачам поясни, що таке лайв? Лайв-лупінг – це коли... Тебе всі музиканти від тебе пішли, тому що ти не можеш їм заплатити, тому що ти нічого не заробляєш. І ти такий думаєш: окей, я хочу виступати сам, але так, щоб це було цікаво, і не просто пісні під гітару. І ти береш девайс, електронний девайс, який записує якісь музичні фрагменти, потім нашаровує на них інші, і ти їми жонглюєш. І як може ви чули такого чувака, як Дабу Фікс, він приїжджав на Atlas Weekend давно вже. Так, тут вже фраза нещодавно не прокатить. Не прокатить, так. Рік 2017, 2018, 2019, 2021, 2020 випав.
Ось, і це one man band. Тобто ти звучиш як гурт, але робиш все сам у реал-таймі, і це більш перформанс, ніж просто музика. І я в такому форматі існував з кінця 14-го по початок 16-го. І ось я, наскільки я знаю, ми обрали сьогодні поставити найбільш ранню мою пісню не з періоду гурту «Відівава», а якраз останню пісню перед закриттям моєї сольної діяльності, перед тим, як почалась історія гурту «Юко», одночасно з піснею «Хороша» гурту «Юко», я випустив пісню «Sacred Love». Розкажи нам, власне, про цей трек, як ми вже так до нього підійшли. Так, так. Ну, знову ж таки, еволюція лавлупінгу, вона була яка? Спочатку це був мікролупер, потім це був більш складний лупер, потім я взяв ще й синтезатор, який також загоняв у лупер, потім це була ще й драм-машина, ти обростаєш девайсами. І в якийсь момент я написав цю пісню. Чесно скажу, я взяв пісню Dex Dark альбому Radiohead Moonshaped Pool. Там воно звучить десь так. Тобто такий ритмічний малюнок. І прискорив його, і написав пісню з його використанням. Ніхто не дізнається, і класно, тому що, ну, плагіат — це коли схоже, а це не схоже, це просто використання східного прийому. Ось, і я написав пісню англійською. Тоді ще я досить часто писав пісні англійською, просто тому що я хотів писати пісні, я хотів їх співати. Не те, щоб мені було про що співати, ну, там про любов можна співати, а загалом я просто хотів, щоб було про що співати. Саме тому я зараз вважаю, що я запустився дебютно, тому що зараз трошки трапилася еволюція мене як артиста, а тоді це... Ну, там ціла революція, не те, ну, що так. Еволюція. Можливо, і так. Ось, і а ця пісня, ну, я її писав про sacred love, про священну любов до батьків, тому що в мене з ними були певні проблеми. Я дуже багато скитався по світу і рідко їх бачив, і рідко дзвонив. І основний меседж, який, як мені тепер здається, не дуже читається, і, судячи по твоєму здивованому обличчю, дійсно не дуже читається, це те, що повернись додому, і зроби так, щоб між вами все було все добре, поки ще не пізно. Тому що потім ти, скоріш за все, будеш жалкувати. Моє здивоване обличчя, насправді, тому що не так багато артистів хочуть говорити про ще якусь любов, окрім як любов до партнера. І про стосунки, особливо не дуже добрі з батьками, теж мало хто говорить. І це мене, скоріше, здивувало. Mm-hmm, і це класно, mm-hmm. що ти ці теми обговорював ще в своїй ранній творчості. Ну, як обговорював? Я їх обговорював. Проговорювати, проспівував. Сам з собою проговорював. Тому але що... це теж важливо поводиться. Ні, звичайно. Тому що, ну, є у творчості роль сублімаційна та самотерапевтична. І тут вона виконувалася так. Так, це дуже класно. Тож далі слухаємо пісню «Sacred Love» Стаса Корольова. Друзі, ви слухаєте Київ ФМ, це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах, і я знову ж повторюся, що у мене в гостях сьогодні один з найперспективніших френшменів на українській музичній сцені Стас Корольов. Ще раз привіт тобі. Привіт, ще раз, привіт. Слухай, я насправді стільки задоволення отримую від розмови з тобою, і я прям не можу надивитись і наслухатись, тому що я чітко усвідомлюю, переді мною сидить музикант зі всіх сторін. І ти мене насправді завжди дуже сильно дивував оцією технічною складовою. Ти дуже чітко відчуваєш і розумієш, і знаєш, як зробити той чи інший звук і добитися від пісні того звучання, яке в тебе є в голові. Як довго ти до цього йшов, і чи це було інтуїтивне якесь навчання от роботи зі всім цим? Чи це були туторіали на Ютубі, де ти сидів і розбирався, як спрацювати з цим? Я тебе поправлю двічі.
Давай. По-перше, я в першу чергу артист, а не музикант. Ага. Тому що музикант – це людина, що працює з музикою як таковою, а артист – це людина, яка працює з аудиторією. Та, вибач за це, ні, тому ні, що ні. Я маю на увазі, вже призабулося за півтора роки, що в нас артисти також із аудиторією працюють. Не вибачайся, тому що, щоб мені самому це усвідомити, мені довелося 13 років займатися артистичною діяльністю. Тільки минулого року я впав в кризу артистичної діяльності, у кризу самопозиціювання, і потім це все зрозумів. І саме тому, знову ж таки, сталася революція, як ти кажеш, а не еволюція. А друге, я не знаю, як воно має бути. Ти кажеш, що я дуже класно знаю, як воно має бути, а я не знаю. Саме тому я, ну, коли до мене звертаються люди, які, типу, Стас, зроби мені аранжування, спродюсуй мені трек, я кажу, що, ребята, якщо вам треба, щоб було точно по рефу, тоді це не до мене. Тому що, ну, по-перше, це не цікаво, а по-друге, мене не виходить як по рефу. Навіть я, ну, я не знаю, хто, може, слухав пісню «Дєвочки» Юко, я дуже хотів зробити, щоб було як у Джона Хопкінса. Ніхріна не похоже, як на Джона Хопкінса. Ну просто, ну взагалі не похоже. Тому що ти починаєш думаєш, а якщо є так, отак, а потім цей творчий процес тебе закручує, і ти вже знаходишся просто в 3 кілометрах від того, що ти хотів зробити, і це прикольно. Тому що це дослідження, це як було раніше, це дослідження методу, дослідження інструментарію. Зараз же, і я розумію, я трошки знаю нашу програму, я знаю, що далі буде трек Юко, правильно? І ось, якщо говорити про трек Юко і про взагалі про музику Юко, це було дослідження музики. Це завжди було так, я тут ще не копався на цьому огороді, давайте покопаюсь. Окей, хаос, а що можна зробити в хаосі? Ага, а що можна зробити тут? І це дослідження у творчості. А потім, вже після того, як я... зараз буде прикольне слово, наблатикався. Після того, як я це зробив, я став вже відноситися до творчості, до музики, як до інструменту. Тобто в мене є певна задача творча. Я хочу, щоб людина відчула там ось це і ось це. Яким чином я можу це зробити? Так, текст робить оце, емоція така, і музика підпорядкована під цю ціль і задачу. Але я думаю, що про це ми поговоримо трошки пізніше, коли будемо говорити про альбом OX. Найприкольніше питання, яке мені задають, а як правильно вимовляти назву альбому? А я кажу, ну, взагалі, мабуть, правильно O_X, але ми всі командою називаємо це OX. А ось щодо Юко, це було дуже прикольно, тому що ти ніколи не знаєш, що вийде. Спочатку це взагалі були суцільні джеми. Тобто ми з Ілою збиралися біля мого сетапу, щось там клацали, записували щось в лупер, щось клацали на секвенсорах, на вокальних процесорах, і виходило щось, ми не знали, ну, пісня «Зайнька» вийшла. Ми такі, Юля увімкнула гармонайзер на процесорі, а гармонайзер – це штука, яка додає вокальні додаткові інтервали і партії, і почала читати в гармонайзер, і вийшов дуже цікавий варіант. Ми такі, о, прикольно, клас. І це було цікаво. І зараз я вважаю, що це був етап... тепер я відчуваю, що це була пісочниця і етюди, і підготовка до справжньої артистичної діяльності. А якщо відповідати все ж таки прямо на твоє запитання, ні, туторіали на Ютубі... Вони працюють, але їх я подивився у сукупній кількості десь, ну, може, хвилин 15. Чому? Тому що ти дивишся в туторіал, дивишся його 2 хвилини і все. Ти далі йдеш щось робити, тому що в тебе з'являються ідеї, що можна зробити, і ти ніколи їх не додивляєшся до кінця. Що мені справді допомогло, це колеги по цеху. Це мої друзі, які займалися продакшеном вже довше, і там хтось приходить до тебе в гості, а ти йому: «О, іди сюди, ти поїде, покажу тобі, я тут таке зробив», і чувак сидить: «Ну, тут можна ось це так зробити, а я би тут так зробив отак», і ти такий: прикольно». І все, ти залишається в тебе в проєкті, і ти потім вже препаруєш те, що вони зробили в тебе в проєкті, і якось там вчишся більш-менш. Ти такий чистий експериментатор, але це дуже круто. Тобто, дивлячись знову і слухаючи твою музику, я розумію, що це великою частиною результат експериментів, музичних експериментів, які звучать дуже прикольно. Я дуже люблю науковий метод. А це, я думаю,
побочка від того, що я люблю науковий метод, цей метод. Ну, я тобі скажу, діяльності. Що це не найгірша побочка, і я би була взагалі не проти, якби багато музикантів використовували такий метод у роботі, власне, ще, з музикою. Ще, знаєш, що ще працює? Обмеження та можливості. Це оця пара. Тобто, коли ти придбаєш якийсь інструмент, в нього є обмеження. Наприклад, це секвенсор, в нього там 5 звуків і там 8 доріжок. І ти такий вивчаєш його мануал, і поки вивчаєш, щось тикаєш, і виходять пісні. Або я придбав, наприклад, Korg Prolog синтезатор, почав його вивчати, робити на ньому там якісь тембри, і знайшов, що є така штука, як глісандо і глайд, і написалась пісня «Сорі». Тобто в процесі вивчення якихось інструментів, віртуальних або реальних, ну, це теж дослідження, це те ж саме, в принципі. Класно. Хочу поговорити про Юко, але насправді, знаєш, от перебираю в голові питання, і не знаю, як запитати, щоб не було боляче, але ну не можу. Ні, можна, можна. Треба дивитися травмам у вічі, і треба не ховатися від них, тому що інакше це буде внутрішні конфлікти. Добре. Припинення діяльності Юко. Для тебе це була травма? Ой, серйозна травма, дуже серйозна. Я ідеаліст. Я думав, що ми будемо 10-20 років існувати. Я так думала. Я думав, що ми вийдемо в історію. Ні, ну ми вийшли в деякому сенсі, але я думав, що ми будемо прямо легендами, і ця музика буде овертайм, і це все ще квіточки. Зараз ось третій альбом буде просто взагалі, просто щось неймовірне. Ось, ну так, але ну я не бачив очевидного. Може, ну збоку і ззовні це не було видно, але ну очевидно було, що ми розійдемося рано чи пізно. І люди, що знали нас тісніше, це теж бачили. Та це напевно насправді бачили тільки ближче вам оточення, тому що я, як людина, яка просто спостерігала за вашою діяльністю, для мене це був шок. Так. І я не могла оговтатись і не розуміла взагалі, як так сталося. Мій світ перевернувся. Я познайомилась з Юко з піснею «Люлі-люлі», і я її дуже випадково знайшла. Десь на SoundCloud вона мені трапилась. До речі, стосовно експериментів, знаєш, що «Люлі-люлі» — це інвертована Маша. Це гармонійна послідовність Маш. Якщо її інвертувати, то виходить «Люлі-люлі». Ми так зробили, зробили «Люлі-люлі». Люлі-люлі. Сорі, продовжуй. Та все окей, я просто про те, що ну, я все, дуже довгий період часу не могла прийти в себе. І останній трек, який ви випустили, як Юко, «Можна, да можна», я заслухала до дірок, і всі мої колеги мене вже просили просто не розповідати про цю пісню в ефірі, тому що вони більше не можуть її слухати. Нашим слухачам, тим, хто не в курсі, розкажи, як ви припинили свої стосунки і, в принципі, що стало головною причиною того, що Юко як гурт більше не функціонував? Головною причиною того, що Юко як гурт був приречений на те, щоб перестати існувати досить швидко, це було те, що ми супер різні люди. І в нас супер різні цінності, і в нас з'явилося вікно можливостей завдяки голосу, завдяки Івану Дорну, і ми не могли їм не скористатися. І як тільки стало зрозуміло, що нам вже не обов'язково бути разом, ми розвалилися. І це просто мені треба було, для того, щоб не мати травми, треба було це розуміти. Але ж ми ж розуміємо, що в музику йдуть люди, які супероптимісти. І неможливо займатися в Україною некомерційною музикою і не бути супероптимістом і суперідеалістом. І це має певні наслідки. Типу ось, блін, що я буду робити? Лежиш такий півроку в депресії та займаєшся з терапевтом. Власне, я хочу нашим слухачам теж розповісти. В наступному блоці ми поговоримо про новий альбом OX. Але я пам'ятаю, що на допрем'єрному прослуховуванні ти говорив, що разом з релізом вийде твоє велике інтерв'ю да. з психотерапевтом. Ой-ой-ой, ми це не анонсували, це зараз прем'єра. Але воно є в мережі, правда, це інтерв'ю? Бо мені здається, я бачила десь в тебе на сторінках якісь анонси. Ніяких анонсів. Це інсайт, персональний, унікальний інсайт для Київ.ФМ. Так взяла і все розбовкала. Про який ми більше не будемо говорити.
Хоча б будемо говорити, окей. Ми вирішили, що ми не можемо, ми не маємо, і це буде поразка, якщо ми будемо випускати сингли. Тому що альбом, ну, якщо ти пам'ятаєш, Ірино, і альбом «Дура» був, мав натяки на концептуальність і заяви про концептуальність, і мені давно кортіло зробити щось суперконцептуальне, і OX таким вийшов цілісним та таким, що якщо слухати окремі пісні, то вони усі без виключень, жодна пісня не, ну, буде, не зможе дати більш-менш правильне розуміння, що це за альбом. І тому я зараз скажу, я думаю, що сьогодні ми якусь одну пісню будемо слухати. Так, і складно по одній пісні зрозуміти, що це буде за альбом. Тому ми відмовилися від синглів і відмовилися від кліпів. Тобто кліпи будуть, але трохи згодом. Тому що спочатку усе має вести на прослуховування повністю альбому. І саме тому... тезу ми транслювали у мережі про 43 хвилини. І я дуже радий, що усі цю тезу підхопили, репостили з фразою про 43 хвилини. Зокрема, я нашим слухачам в своїх проєктах завжди розповідала про 43 хвилини і Стаса Корольова. Це просто неймовірно. Для мене це такий цікавий, свідомий досвід роботи з інформпростіром, коли ти відчуваєш, що від того, що ти скажеш, залежить те, що будуть говорити люди, і ти не тільки деміург у своїй творчості, але й ти реально гравець у інформаційному просторі. Ось, тому ми вирішили, що перше відео, яке ми офіційно відео, яке ми випустимо, це буде відео, в якому мій психотерапевт бере в мене інтерв'ю. Буквально сьогодні я читав його текстову розшифровку, і воно ще маринується. Ми ще працюємо над тим, щоб воно було виразним, тонким і зрозумілим. Тому я вас поздоровляю сьогодні. Стався анонс. Все розсекретила. Окей, далі слухаємо останній трек гурту Юко «Можна да можна» і вже далі будемо говорити про альбом OX. Київ ФМ, вечірнє шоу про муз, Іра Ганах, Стас Корольов сьогодні в мене в гостях. Ще раз привіт. Привіт. Ну все, ми зробили таку невелику ретроспективу твоєї діяльності. Альбом OX. Так. Ну, така дуже інтригуюча, не знаю, як це сказати, ну, подія, ну, направду подія, тому що я йшла, от після, знову ж таки, цього допрем'єрного прослуховування, ми спілкувалися з нашим музичним редактором, ділилися якимись враженнями, я сказала, що в мене склалось враження, що я послухала якийсь музичний перформанс. Я сходила на якусь мистецьку подію, де мені натикали кучу сенсів і от сказали, живи з цим, і думай про це. І я ще кілька днів після того так само відходила, і потім, коли вже відбувся реліз, і знайомі мені так само писали і казали, я їм розповідала, що я була на допрем'єрному прослуховуванні, і я вже все знаю. Дуже багато людей так само мені особисто сказали, що це наштовхує на думки, викликає емоції, резонує. Коли ми слухали «Можна да можна», ти розповідав, що ви ще з 19-го року цей трек писали і дуже довго над ним його працювали, допрацьовували. Альбом «Як народився». Так само ти його от так скрупульозно допрацьовував, чи це було набагато простіше для тебе ну, особисто? Ну, звичайно, що я його скрупульозно допрацьовував максимально, тому і випустив у травні, хоча планував в березні. Угу. Але це було не через страждання, тому що треба повернутися назад у 20-й рік і в кризу артистичної діяльності. Коли я почав задаватися питаннями, навіщо я це роблю, навіщо я ось займаюся музикою, роблю ці аранжування. Ну, тобто, окей, ну, є визнання, всі такі кажуть, Юко, класний гурт, респектують, а я якось не відчуваю щастя, не відчуваю цінності, ну, тої, якої хотів би відчувати від своєї творчості. І не відчуваю, що я втілюю свій ресурс ефективно. Мені здається, я його просто розбазарюю. І тоді я трошки почав переосмислювати взагалі, що таке артистична діяльність, тому що якийсь момент я зрозумів, що це не дослідження музики, це спілкування з аудиторією,
це створення сильного досвіду взаємодії з артистичним актом. І моя дружина Настя Весна, режисер, і вона як режисер почала мені транслювати деякі режисерські речі. І саме тому альбом став, ну, для мене це трошки кіно чи театр, для мене це цілісна історія, імерсивна, в якій я протягом 43 хвилин просто хірургічно конструюю досвід взаємодії з артистичним актом. Я, звичайно, все це пережив, я, звичайно, все це сублімував, я, звичайно, все це відчував, але на останній фазі я постійно що робив? Я роблю деякі зміни, тестую на людині. Розумію, ну, причому на різних, тому що різні люди мають різний контекст, різний бекграунд, різну призму сприйняття, і це все одно буде неоднозначна точка інтерпретації, а спре-інтерпретації від різних людей. І ти свій альбом, по-перше, робиш так, щоб він був максимально сильним в плані взаємодії з людиною, тому що я це усюди повторюю, буду повторювати далі. Цитата із БГ, із пісні «Время луни». Я бачив вчора новий фільм, я вийшов із зала таким же, як раніше. Моє завдання – максимально опозит. Моє завдання – зробити так, щоб люди виходили максимально не такі, як раніше. Тому що творчість має силу. І марнувати цю творчість і свої ресурси творчі на те, щоб там, я не знаю, сподобатися людям, чи може сублімувати свої власні страждання, чи ще щось. Ну, можна, але я розумію, що я здатен на більше. А що я можу зробити більше? Ну, по-перше, я можу зробити, посилити взаємодію з моїм творчим актом. І тут же немає різниці, що це за музика. Тут має різниці, який ефект. І тому кожен ну, тобто, музика, текст, емоція, продакшн, порядок треків, все це вже просто інструменти, які ти береш, а там бас-гітара, біт-репіти, ти просто береш з полички, ну, ти вже збудував свій сарай, вже навчився працювати і лопатою, і молотком, ти потім просто береш з полички цей інструмент і використовуєш, тому що ти подумав, так, це буде виразно, виразність, це дуже важливо творчості, тому що можна закласти неймовірно глибоку емоцію, але вона не буде зчитуватися. І раніше я думав, ну і що, головне, що я це заклав? Ніфіга. Головне, щоб досвід взаємодії з твоїм творчим актом був сильний. І окрім цього, ще є, ну, це ж цей досвід, він же змінює людину. І я тепер несу відповідальність. Це о, те, так. В який бік це змінює людину? І тут доводиться вже думати так, окей, а що я хочу транслювати? Ну, я пережив ось це. Весна, моя дружина мені каже, режисер має робити кіно про те, в чому він розбирається, і про те, що йому болить. І саме вона сказала, напиши пісню про око. Я такий, да нафіга пісню про око? Що я буду жалітися про око? Напиши пісню про око. Я написав пісню про око, і це найкраща моя пісня ever за все моє життя. Саме тому, що це те, що болить мені найсильніше. І виявилося, що це резонує з такою кількістю людей, яких немає проблем з оком, тому що це пісня не про око. Це пісня про травму. І це пісня про змушення мовчати про свої травми, робити вигляд, що все в порядку. Тут я розумію, що над завданням моєї творчої діяльності може бути якийсь, може бути навіть терапевтичний ефект. Тобто я прожив адіще, і я хочу взяти вижимку всього, що я, ну, всього, що я зрозумів в цей час, і якось передати людям. А як я їм це передам, якщо ніхто не хоче, щоб його повчали? Ніхто не хоче менторського тону. А, окей, троянський кінь. Тоді я буду робити що? Тоді я буду в перших піснях обіцяти розважальний контент. Обіцянка-цяцянка. Так, це
це обман. Це чистої води обман. І я буду робити так, щоб людина не зрозуміла, що вже п'ята пісня. Я буду робити різкі переходи. Тому що, ну, для того, щоб слухач не відволікався, а я не хочу, щоб він відволікався. Я хочу, щоб ти слухав. Я хочу, щоб ти не міг переписуватися і читати Фейсбук, поки слухаєш альбом. Тому що я тут для тебе цілий рік щось роблю. І я хочу, щоб це було, як ти прийшов в кіно і не відволікаєшся. І на секундочку, мені дуже, ну, я трошки травмований тим, що музика потрохи починає виконувати фонову функцію. Музика достатньо, самодостатня для того, щоб отримувати повністю 100% уваги. І раніше, коли тебе була платівка, і ти таки приходиш додому і слухаєш цю платівку, а тепер ні, ніфіга, ти включив фоном і поїхав. Не хочеш, щоб так... Це в якому сенсі це комерційне самогубство, але я то відчуваю себе класно, тому що в кінці кінців все, що я роблю, для того, щоб відчувати себе класно. А коли я розумію, що я ефективно використовую свій творчий потенціал, коли я розумію, що від мого альбому і творчої діяльності комусь стає краще, якась нагорода за кращий альбом, а коли реально до мене проходить людина і каже: «Дядько, дякую тобі, мені стало краще, я стільки всього подумав, я прямо, ну, це найголовніше, я нікого не обманюю, я просто хочу, щоб мені було нормально, я хочу, щоб мені було добре, а мені добре тоді, коли це сильна взаємодія, мені добре тоді, коли я допомагаю людям, мені добре тоді, коли я ефективно використовую свій власний творчий ресурс». Насправді, я тобі скажу, це був і для мене, в тому числі, дуже цікавий досвід виділити 43 хвилини, сісти і слухати альбом. Це була головна теза, яку я розповідала всім своїм знайомим. Я мало не вперше в житті сіла і слухала тільки музику. І я тобі зізнаюсь, перших кілька треків я не розуміла, куди себе подіти. Ага. Тому що я сижу і слухаю музику, і типу, ну окей, я собі там нотую свої якісь враження, там розуміти далі, на чому базувати свої матеріали. Але, в принципі, я більше нічим не займаюсь. Я не йду кудись, я не їду кудись, я не мию посуд, не прибираю вдому, я просто сижу, і я максимально зосереджена на цьому. Саме це тому був дуже цікавий досвід, і це було дуже класно. Саме тому ми вас запросили, щоб... Давайте сидіть і слухайте. Ми простежимо, щоб ви слухали. Тому що, ну, якийсь поштовх потрібно було зробити більш того. Я з грудня займався нетворкінгом та аудішенами. В мене вдома. Дякую тобі, локдаун і карантин. Люди не казали, то давай зустрінемося в кафе. Ніфіга, ти приходиш до мене додому. Ми годинку п'ємо каву. Потім ти слухаєш у навушниках альбом, а я сиджу і дивлюся на тебе, тому що я там маю записувати невербальну реакцію. Ну, я намагаюся не тиснути. Я сиджу, відкрив ноутбук і за ноутбука виглядаю, але я дивлюся і бачу, ага, пісня 100+, людина відволіклася, так, треба з нею щось зробити, о, розріжемо навпіл, і так далі. І, о, цей трек не заходить, псує, не працює, викидаємо, даємо інший, і таким чином я її отримував і фокус-групу. Ну, не для того, щоб сподобатися, а для того, щоб зробити все виразніше. Тому що це антропологічне дослідження, як людина реагує на той чи інший інструмент та засіб комунікації з нею через творчість. Ось. А з другого боку, це імерсивність, і це я бачу, що людина слухає від початку до кінця. Я пам'ятаю, коли ми були на цьому прослуховуванні, Майкл Щур запізнився і зайшов в момент, коли всі аплодували і сказали клас. Він був покараний, йому видали навушники, і він пішов в куток слухати альбом Стаса і думати про свою поведінку. Ну, знаєш, я, до речі, дуже переживав, що він зайде на останніх декількох треках, тому що так не можна. Не можна так, тільки спочатку. Тому класно, що він запізнився. Ось так, красиво. Так що, друзі, я маю надію, ми вас заінтригували максимально, тож знайдіть для себе 43 хвилини часу. Не займайтесь більше нічим і послухайте повністю альбом Стаса Корольова OX. Наостанок, я знаю, що ти плануєш великий сольний концерт. Да. Нашим слухачам розкажи, коли, що, куди і як, і в якому форматі вони побачать тебе на сцені. Я не знаю, може вже є сенс і не розказувати про концерт, там вже залишилося 20 квітків.
Але... Я думаю, після ефіру їх якраз всі розберуть. Але 24 червня ми будемо робити концерт, і це буде челендж і для нас. Ми, хто ми? Я і моя дружина Настя Весна, яка є... моя молода команда. Так, та я, вона є режисеркою, і в тому числі концерт, а вона є віджеєм. В нас є класний склад, в нас є світлорежисер, в нас є звукорежисер, в нас своя гаряча команда. І задача цього проєкту – кожен прояв цього проєкту робити не таким, як звикли люди. Тобто це прес-реліз, не прес-реліз, це опис івенту, не опис івенту, це альбом, не альбом, концерт, не концерт, директор, не директор. І це не для того, щоб просто, ну, типу, виділитися, а для того, щоб не робити як хтось, а з первинних принципів вибудувати кожну ланку, розуміючи, що і навіщо ти робиш, і ось якраз концерт, це буде сильний досвід, тому що в рамках концерту в нас буде більше інструментів та каналів взаємодії з аудиторією. Це буде і сценографія, і театральні елементи, і віджеїнг, і світло, і атмосфера. І я не знаю, що ми там ще зробимо, тому що ми поки що це розробляємо. Але на мій погляд, якраз лайв – це моя головна компетенція. І я дуже чекаю цього концерту, і так залишилося 20... Я похвалюся, можна? Я похвалюся. Звісно. Коли ми зробили анонс, люди вже почали купувати квитки, не слухаючи альбом, і це було так приємно. На другий день після виходу альбому, 15 травня, половина квитків вже була розкуплена. Я хочу щиро подякувати усім, хто це зробив і хто слухає цей ефір, тому що ви неймовірні. Чесно, я просто в захваті від аудиторії, яка в мене з'явилася в новому проєкті, я її безмірно люблю. Це свідомі, притомні, розумні люди, які пишуть мені, розкриваючи усі нюанси, усі відсилки, усі пасхалки. Ну, ще не усі, але дуже багато. Люди хавають. І я думав, що це комерційне самогубство, а виявилося, що цього якраз і не вистачало. Як мінімум, бульбашці оцій, яка... Ну, я не знаю, я дуже складно розуміти, в якій бульбашці ти знаходишся і наскільки вона релевантна в плані реальному, але я зараз просто в захваті від того, як від якості аудиторії, навіть кількості. Ось, ну і насправді в нас вже планується декілька виступів влітку в інших містах. Може, буде це буде фестивалі, а може і сольники, і краще тобі замовкнути, Стас. Мовчи. Дай Боже, щоб все сталося. Стас, я тобі особисто хочу подякувати за таку круту роботу, тому що мені, як мінімум, як журналісту було цікаво за цим спостерігати, це слухати, дивитися, як ти комунікуєш з аудиторією, як ти з'являєшся в цьому інфопросторі, як ти в ньому дієш. Успіху тобі. Дякую. І я тобі направду хочу слідкувати за твоїм розвитком. Тому бажаю не загубитися в цьому. Це найголовніше. І розвиватись далі. Я тобі обіцяю, я не загублюся. Ну, максимум... все, в нас все під запис. Раз ти мені обіцяв, я маю все задокументовано. Дякую тобі неймовірно. Сьогодні в гостях у мене був Стас Корольов. Якщо вам сподобалось, а навіть якщо й не сподобалось, обов'язково слухайте на всіх стрімінгових платформах новий дебютний альбом Стаса Корольова OX. Ну, а з вами була Іра Ганах. Почуємось, коли почуємось. Про музику. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ FM.